Попит на кисень у міських лікарнях Одеси збільшився майже у 3 рази порівняно з минулою хвилею коронавірусу, тобто 15 тонн на добу. Про це стало відомо під час 10-ї сесії міськради. Під час весняної хвилі ковіду необхідність кисню становила 42 тонни на тиждень, однак зараз ця цифра сягає 105 тонн на 7 днів. Попри те, що 2 одеські лікарні самостійно виробляють кисень, усе одно його не вистачає. Зазначу, що останні декілька днів кисень місто постачають із інших регіонів. У мерії кажуть, аби Одеса не відчувала нестачі, потрібно мати постійний запас приблизно 30 тонн. Мер міста також зазначив, що виходом з такої скрутної ситуації може стати створення власного підприємства з виготовлення кисню. Нам слідує кардинально вирішувати проблему залежності міста від поставщиків кислорода. В нашому випадку це будівництво власного заводу по виробництву жидкого кислорода. І тоді ми зможемо повністю забезпечити потребності Одесита. Либо, Сергій Рафаїлович, ми говорили і сьогодні, і вчора, о том, щоб зібрати совместне общее совещание, і якщо можуть увеличити кількість об'єму, випускаємого об'єму, розширяя свої можливості, припортовий завод, Краян, другие производства, они должны ответственно нам сказать: не беспокойтесь, мы количество кислорода вам обеспечим.